Щоби ворог не пройшов, наші військовики продовжують зміцнювати північний кордон, мінують загрозливі ділянки вздовж всієї державної межі. Про нюанси цієї роботи розкаже Анатолій Журавльов, він все бачив на власні очі. Північна операційна зона. Бійці інженерно-саперних військ працюють злагоджено та зосереджено. Завдання від командування об'єднаних сил – збільшити кількість міновибухових загороджень по всій лінії державного кордону. Зараз будемо встановлювати міну МОН-90, міна радянського зразку, але вона досі знаходиться на озброєнні Збройних сил України, тому що вона досі ефективна при знищенні противника. Міна МОН-90 – це міна направленої дії. Вона використовується для знищення піхоти та легкоброньованої техніки противника. У своїй роботі бійці використовують не лише протипіхотні міни радянського виробництва, а й отримані від закордонних партнерів. М-18А1 – це клеймер, це американський зразок. Вага її 1600 грам, так? Вибухові речовини 680, всі 4. От. Ну і там знаряженість осколками вона до 500 осколків кожній знаходиться. Чудово. Іде в комплекті навіть інструкція, звичайно, не на нашому, але вже, можна сказати, видно, що сапер, будь-який сапер розбереться, бо є картинки, як прицілюватися, ну все, як встановлювати, куди під'єднувати, що. На відміну від нашого ворога, ми встановлюємо протипіхотні міни тільки в керованому варіанті. Підривна машинка. Підривна машинка теж вона все ізольована, захист від вологи, там, ну, піску все. І вона в нас іде в комплекті, тобто вона йде як п'єза. Ось де вона, є захист, звичайно ж. Переводимо, під'єднуємо і підриваємо. Та ворожа піхота – не єдина ймовірна загроза на кордоні, зазначають наші бійці. Тож роблять міновибухові загородження і проти важкої техніки противника. Якщо противник підійде, сапери противника підійдуть для розмінування, з спостережного поста буде приведена в дію МОН-90, яка знищить ворога. Кожне мінне вибухове загородження, кожне мінне поле зобов'язане прикриватися загальновійськовим підрозділом. Це робиться для того, щоб військовослужбовці своїм вогнем не дозволяли саперам ворога здійснювати розмінування мінного поля. Своєю чергою саме мінне поле прикриває цей підрозділ від ворога. От така взаємодія між мінами та підрозділом. Така військова наука. У командуванні об'єднаних сил зазначають, обстановка у північній операційній зоні нині стабільна і контрольована. Втім, наголошують, у випадку будь-яких ворожих провокацій, завдяки таким оборонним рубежам, противник отримає гідну відсіч. Нам немає різниці, чи це державний кордон з Республікою Білорусь, чи з Російською Федерацією. Це наші не друзі, це наші вороги. Тож кордон мінується щільно скрізь, де перебувають наші вороги. Водночас військовослужбовці ведуть повний облік та карти мінувань, аби після перемоги максимально безпечно і швидко розмінувати території. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».